Це система електронних торгів арештованим майном. У 9 ранку тут мали продати цехи лазу площею більше, як 19 тисяч метрів квадратних. Але аукціон не відбувся. Чотири учасники, які подали заявки на участь, не сплатили реєстраційного внеску. Майно заводу арештували, бо той заборгував банкам. Це зведене виконавче провадження. Ще декілька банків забирають свої кредити у цього заводу. Причина проста. Завод взяв кредит, не повернув, тому розраховуємось майном. Зраховуємося імуществом. Долг у нас образувався в результаті... Борг у нас виник у результаті техніки, яка накопичилась на заводі. Її мав викупити «Київпастранс». У результаті весь транспорт залишається на заводі і жодної копійки не перераховано. Завод за цю техніку не перечислено. На продаж виставили і це приміщення на вулиці Стрийській. Знайти покупця на такий об'єкт зараз буде надто складно, вважає інвестиційний експерт. Реального покупцями можуть виступати або українські компанії, або іноземці, які вже працюють в Україні, які вже розуміють, як робити бізнес тут. З нашого досвіду є по об'єктах нерухомості, деякі угоди можуть тривати рік-два. А в зв'язку з тим, що є зараз на сході війна, а інвестори, звичайно, обережно ставляться до України. Цього чоловіка ми зустріли біля заводу. Називатись не хоче. Працював тут фрезерувальником ще 2 роки тому. Шкодує, що завод розкуповують. Ну, гроші теж так натяжку давав, а потім взагалі перестали давати. І потім люди порозраховувалися, а потім вже об'ємів роботи не було. І так підприємство зачахло. Та якщо вірити словам нового директора з виробництва, завод мають намір відродити. Вже незабаром хочуть знову запрацювати. Завод буде працювати. Ми сподіваємось, ще місяць-півтора-два, і ми будемо вже повністю, так би мовити, стартувати і давати робочі місця місту. Роман Пак на заводі пропрацював 17 років. Зараз у Раді ветеранів лазу. Воює за кожен шматок заводу. Завод, в принципі, живий. Його дуже легко поставити на ноги і працювати. Ми можемо спокійно розгорнути виробництво мінімум у рік на 1000, на 2000, але крім того, ми можемо розвернути і інші продукції. Та перш ніж запустити виробництво, керівництво заводу доведеться розрахуватись із іншим боргом. Адже на аукціон виставили ще й 33 тролейбуси різного ступеня готовності. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.